Ну що ж, друзі, часу не гаю, вже розпалив димар і гайда провіряти бджолосім'ї. Значить так, навощу от таку кількість рамочок, рамки старі, понатягував дріт, значить заказав спеціальний електричний прилад, який під'єднуєш до дроту на рамках, і він просто ось так дріт входить в вощину. Ну і це менше часу, ніж робити по колишньому стандарту, як я робив. Це що факт. Отак. Значить, 7 рамочок вощини. Зараз йду дивитися до сім'ї, де потрібно додати. Відкрив тільки що другий корпус, там бачу, що вже бджоли позаходили в другі корпуса, значить іде реальний розвиток. Зараз будемо робити огляд. Так, видно, що можна сказати, вже і трутня потянула. Так, є свіжий завив. Тут сміло можна розширяти сім'ю. От такий засів. Є свіжий медок. Значить, жила. Розширюємо по-любому сім'ю, забираємо утеплення. От ви бачимо трутневий розпліт уже. Супер. Значить, іде розвиток, іде хороший розвиток. Значить, це великий плюс. Розширюємо максимально. Так. У всій сім'ї, напевно, таки потрібно зразу давати другий корпус, оскільки тут вона розширена повністю, і вона була дуже сильна сім'я. Зараз просто передивлюсь, чи немає маточників. Отак. Другий корпус є, ось він готовий. Тільки потрібно доставити там деякі пластини і все. Сильна сім'я. Ну що ж. О, тут вже язички. От бачите. Все вже засіяно. Значить, засіяно трутневим розплодом. Значить, бджола повністю в серйозному розі. Маточників, що я не бачу. Наразі тут сім'ї. Просто шик. Тут треба давати, друзі. От ми там набудували. Знизу. Шикарно.
не скільки меду, а скільки розплоду, друзі. Ну, не бачу, що був ще роєвий. Є вже трутневий розпліт. Маточників не бачу. Бджола сили набрала досить шикарно. Шкувата рамка. Трішки зелена. Надовго пергова рамочка. Не знаю, як бути. Так. Значить, рішення це другий корпус. Шикарний. Просто. Дивіться, яка краса. Так, показую вам ще одну сім'ю. Це крайня сімейка Ціля. Значить, вони так само. Бачу, в хорошому розвитку. Зараз буду давати другий корпус. Чекаю. До речі, медова хороша сім'я була цьогоріч. Видно. Просто шикарно. Це вже скільки нового меду. Ну, що тут сказати? Просто шик. Шик, шик, шик. Неймовірно. Спокійно можна робити відводочки. Не переживати. Ох, важка рамка. Тут уже все залевиниться. Просто. О, важка рамка така. Тут уже свіженький медок. Так, ну що ж, даємо сюди рамочку. Жила розвивалася. 9 квітня. Зробив огляд. Значить, всі бджоли вже з другими корпусами. Сюди я вже їх дав, тому що розвиток шикарний. У цьому вулику трішки зробив переміни. Потрібно нових рамок, там дуже багато рамок з медом полишалось. Значить, і цих дві сім'ї, це відводочок. Ось він, бачите, як вийшов на тримітну дощечку. Потрібно другий корпус їм давати, ну і там другий корпус дав Магарою. Значить, ще який тиждень погоди, і можна робити вже відводочки. Якщо буде гарна, шикарна погода. Ну, передає тиждень дощу, значить, і вже з суботи чи з неділі вже буде шикарна погода, так що потрібно розраховувати на тиждень часу, на цей час встигнути дозаказати рамки, ну і напевне доробляти ще вулики. Ось так.
Значить, роботи ще прибавилось. Весна прийшла, весна є, і все почало квітнути. Бджола в розвитку, в шикарному, я можу сказати. Тогоріч Пасха була 23 квітня, то тоді вже були рої, можете собі представити. Це 9 квітня, тут вже і маточники є, і в шикарному стані бджолосім'я. Так що, друзі, така ситуація. Будемо розвивати пасіку надалі, ну і все вам покажу. Всім мирного неба, гарного настрою, ще раз зі святом, вербною неділею. Щастя всім і добра. До нових зустрічей.